Вийти у 17 заміж за артилериста і перехворіти на дифтерит. Саме так інколи починається шлях до сцени і до слави. Хто б знав про маленьке село Заньки Чернігівської губернії, якби в ньому не народилася Марія, яка назвалася Заньковецькою. Насправді, вона спочатку була Адосовською, аби потім стати Хлистовою. П'ятій дитині з родини збіднілого дворянина не випадало розкидатися гарбузами. Їй було 17, коли посватався офіцер артилерії Хлистов. Тож Марія зробила перший крок до слави. Як офіцерська жона опинилася в Бесарабській фортеці Бендери. Там діяв аматорський театральний гурток і служив піхотний офіцер Микола Тобілевич. Важко сказати, який з цих двох фактів більше вплинув на її долю. Можливо, хіба що дифтерія. Марія мала потужне меццо-сопрано і з дозволу чоловіка навіть брала уроки вокалу. Проте хвороба змінила її голос і долю. Тембр погіршився, співати далі не було сенсу, і вихід був лише один – грати. Але який офіцер дозволить, аби його дружина виходила на сцену? Ну, максимум в армійському гарнізоні, не більше. Марії в гарнізоні було тісно, а Хлистов не хотів видаватися ретроградом. Тому вчинив хитро. Оскільки, Машенько, в тебе сильний малоросійський акцент, то грай, серденько, грай. Однак лише в українських виставах і на українських сценах. Ти ж не глумитимеш, серденько, своєю неоковирною вимовою честь офіцера імперської імператорської армії. Розрахунок простіше не вигадаєш. Грай, Машенько. Але у виставах і на сцені, яких не існує і ніколи не існуватиме. Утім, Хлистов недооцінив піхотного офіцера Тобілевича і не врахував, що їх, Тобілевичів, настільки багато, що вистачить на цілий театр. Причому вони такі затяті, що театр цей буде українським. І що Машенька його ніяка не Машенька, а справжня полтавка на ім'я Наталка. І що коли кому судилася сцена, то на неї можна потрапити і опинившись в гарнізоні. Так Марія Хлистова стала не лише Марією Заньковецькою, а й Наталкою Полтавкою. Та ще й такою Наталкою, який 1918 року гетьман Скоропадський призначив довічне грошове утримання. Аби тільки грала, а 1922 року до 40-річчя сценічної діяльності новостворена республіка надала звання народної. Насправді, ні влада імперська, ні влада радянська не знали, що робити з усім цим театром. Подейкували навіть, що коли б вчасно усіх цих Тобілевичів, Заньковецьких, Кропивницьких перебили, то й ніякого націоналізму б не було. А так, маєш програну інформаційну війну і великий клопіт. Тож мова має значення. А мова театру має значення ще більше. А ще більше значення має здійснення мрії. Бо інколи, щоб потрапити на сцену, спочатку доводиться опинитися в армійському гарнізоні.